Прогноз погоди на суботу, 3 грудня. Схід сонця – 7 година 18 хвилин. Захід – 16 година 6 хвилин. Місяць у Козирозі – Водолії, 5 місячна доба. За народним календарем, 3 грудня вшановується пам'ять святителя Прокла. Особливою проблемою у минулі часи були дороги, оскільки суха осіння погода вже скінчилась, а санний шлях ще не налагодився. Говорили, не чекай цього дня від дороги пуття. Матінка зима ще снігу не принесла. За погодою 3 грудня наші пращури передвіщали погоду на 3 червня. Якщо піде сніг, то через півроку буде дощ. А ось якою буде погода 3 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 3 грудня 2016 року у Миколаєві та області вранці небо буде вкрите хмарами, йтиме сніг. День та вечір обіцяють бути ясними. В цей час опадів не очікується. Вітер північно-західний – від 5 до 9 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 51%. В Миколаєві нічна температура – мінус 1 градус, а в день – плюс 1 градус. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується від 0 до мінус 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 0-3 градуса вище нуля. Це був прогноз погоди.